ласкаво просимо до Полтавщини, надійного торгівельного партнера та майданчика для інвестування. Чим ми кращі за інших? Вигідне географічне розташування. Багатий природний потенціал. Розвинена транспортна інфраструктура для життя та бізнесу. Динамічна залізнична мережа. Річковий порт у місті Кременчуці. Міжнародний аеропорт Полтава. Полтавщина – українська столиця студентства. Тут здійснюється підготовка фахівців для всіх галузей економіки за понад 200 спеціальностями. Полтавщина – територія комфортного життя. Здорова нація. Спортивна молодь. Місце яскравих подій та креативних індустрій. Полтавщина – територія успішного бізнесу. Чому? Національний лідер з економічної ефективності. Впевнений експортер на ринки Європи та світу. Центр органічного землеробства. Економіка області – це потужне машинобудування. Перспективна нафтогазова галузь. Розвинений гірничодобувний комплекс. Експортно орієнтована легка промисловість. Якісне харчове виробництво. Високотехнологічне сільське господарство. Виробництво органічної продукції за європейськими стандартами. Полтавщина – територія для вашого бізнесу. Розвинена мережа центрів адміністративних послуг. Сучасні готельні комплекси. У
офісні приміщення, конференц-зали. Ми відкриті до співпраці. Нам є що вам запропонувати. Полтавщина чекає на вас.